Слава Україні від президента Туреччини. Зеленський зустрівся з Ердоганом. Східний фланг НАТО підсилить американські вояки. Їх споряджають до Польщі та Румунії. Кукурудза замість пластику. Яка новація чекає на українців наступного тижня? Добірку головних новин четверга представляємо на Інтері. У студії Олексій Фадієв. Вітаю. Отже, слава Україні! Традиційне патріотичне вітання пролунало сьогодні поблизу столичного Маріїнського палацу від турецького президента. Реджеп Таїп Ердоган прибув до Києва з офіційним візитом. Після церемонії зустрічі глави України та Туреччини провели 10-те засідання стратегічної ради високого рівня. Слава Україні! Мені дуже приємно знову через 2 роки відвідувати нашого стратегічного партнера Україну. Дякую в особі мого дорогого друга пана Зеленського, українському народові та державним органам України за проявлену до мене моєї дружини делегації гостинність. Ми продовжуємо підтримувати суверенітет і територіальну цілісність України, включно з Кримом. Сьогодні вінцем 3 десятиліть. Співпраця і дружби стала дуже знакова подія. Наші країни уклали угоду про зону вільної торгівлі. Це історичний момент. Я вітаю наші дружні народи. Це нові можливості бізнесу, це нові ринки, нові здобутки, нові прибутки, нові робочі місця, інвестиції, зростання ВВП наших держав і добробуту наших народів. І, власне, одним із головних результатів сьогоднішнього візиту стало підписання угоди про зону вільної торгівлі між Україною та Туреччиною. За попередніми прогнозами, ця угода щорічно даватиме плюс 2,2% до ВВП України. Взаємний товарообіг між державами зросте на 38%. Ну, а докладніше про результати візиту турецького президента вже о 20-й годині розкажуть подробиці. Варшава ініціює саміт Веймарського трикутника щодо України. Як повідомив голова Бюро міжнародної політики президента Польщі Якуб Кумох, зустріч заплановано на наступний тиждень у Берліні. Головною темою стане ситуація довкола України. Веймарський трикутник – неформальне об'єднання 3 країн – Польщі, Франції та Німеччини. Тож на саміті планують зустрітися президенти Анджей Дуда, Еммануель Макрон та німецький канцлер Олаф Шольц. Останній веймарський трикутник збирався на зустріч восени 2021-го на рівні міністрів закордонних справ. Президент Франції Еммануель Макрон сьогодні проведе телефонну розмову з Володимиром Зеленським та Путіним. Як повідомили у Єлисейському палаці, головною темою переговорів стане питання деескалації на кордоні України. Напередодні Макрон провів розмову з президентом Сполучених Штатів Джо Байденом. У центрі уваги також була Україна. Обговорили підготовку швидких та суворих економічних санкцій для Росії в разі її вторгнення на територію нашої країни. Сам Макрон заявив про готовність зустрітися з Путіним для дипломатичного розв'язання кризи, зумовленої скупченням російських військ на кордоні з Україною. У Кремлі відреагували на вчорашнє повідомлення про рішення США спорядити до Польщі та Румунії своїх вояків. Москва, яка зосередила понад 100-тисячне військо біля кордонів з Україною, обурилася, мовляв, США навмисно відряджають аж 3 тисячі солдат, аби посилити напруження. Ну, а з Вашингтона сьогодні лунають гучні заяви про те, що Росія може здійснити вторгнення в дуже стислі терміни. Але водночас у Пентагоні додають, загострення досі можна уникнути. Ну, а тим часом Конгрес обговорює нові санкції, а Білий Дім обіцяє Києву новий пакет економічної допомоги. Усі заяви, що пролунали в американській столиці, зібрав у матеріалі Дмитро Анопченко. Сполучені Штати переконані, що і досі залишаються дипломатичні способи запобігти подальшому загостренню подій довкола України. Із такою заявою виступив речник Пентагону Джон Кірбі. Водночас, за його словами, у військовому відомстві США переконані, що ситуація напружена і непевна, і Росія, як і раніше, може вторгнутися на територію України, як він каже, за дуже стислий термін. За цих умов Білий Дім повідомив, адміністрація Байдена планує надати новий пакет економічної допомоги Україні.
Ми обговорюємо з українцями пакет економічної допомоги. Саме зараз триває обговорення подальших кроків між колегами з нашого та їхнього урядів. І це ж не перший економічний пакет. Ми вже надали значний обсяг допомоги. Не лише безпекової, а й гуманітарної. У Конгресі теж думають про допомогу, але спосіб для цього вбачають інший. Багато хто із законодавців наполягає, що потрібен так званий превентивний пакет. Перелік санкцій проти Росії, які хочуть ухвалити на випадок вторгнення, але ще до того, як воно станеться. Але щодо такого підходу немає єдності, зокрема між Білим домом і Капітолієм, і тому навколо нього і так багато суперечок. Проти в уряді. Там вважають, якщо повідомити про конкретні санкції ще до вторгнення, вони втратять стримувальний ефект. Мовляв, Москва точно знатиме, що її чекатиме, зважить ризики і, можливо, вирішить, що ціна не така вже й висока, а невизначеність навпаки стримує. Втім, конгресмени іншої думки. Кажуть, ясність потрібна. Домовитися між собою і заявити про можливе покарання треба заздалегідь. І заявляють, Конгрес близький до угоди щодо превентивних санкцій проти Росії. Про це повідомила під час дискусії в Центрі стратегічних і міжнародних досліджень у Вашингтоні впливова сенаторка Джин Шахін. Розглядаючи санкції, ми б могли їх запровадити просто зараз. Так ми чітко покажемо, що робитимемо в майбутньому, якщо вторгнення станеться. Не тільки наші союзники хочуть ясності, якою буде наша відповідь, але й наші вороги. За словами Шахін, Сенат може погодити цей попереджувальний пакет вже цього тижня. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Олексій Шматов, Американське бюро телеканалу «Індар». В українському міністерстві оборони після аналізу останніх даних розвідки запевняють, що наразі не бачать прямої загрози вторгнення з території Росії чи Білорусі. Про це повідомив очільник відомства Олексій Резніков. Українська розвідка уважно спостерігає за переміщеннями Збройних сил Російської Федерації, фіксує всі зміни, які відбуваються, і порівнює їх шляхом обміну з даними розвідки наших країн-партнерів. Сьогодні ми також і вздовж інших кордонів України з Російською Федерацією до Білорусі не спостерігаємо формування якихось ударних угрупувань. Імовірність значної ескалації станом на сьогоднішній день розглядається як низька. До України прибув черговий 7-й літак із військовою допомогою від США. Цього разу партнери передали нашому війську 85 тонн боєприпасів для гранатометів. Чудові новини, і найважливіше – це не кінець, далі буде, написав у своєму твіттері міністр оборони Резніков. Нагадаю, попередній рейс із оборонною допомогою приземлився 1 лютого. Літак привіз 84 тонни бойових набоїв до стрілецької зброї. Загалом Україна вже отримала приблизно 500 тонн оборонної амуніції від Сполучених Штатів. 4 порушення режиму тиші було на сході країни минулої доби. Це вже й відома всій Україні історія із гранатою, скинутою за агресором з безпілотника біля КПВВ «Гнутове», коли одного з українських бійців урятував солдатський жетон. Ну, а крім того, в напрямі Талаківки вороже військо стріляло з гранатометів різних систем. Біля Водяного застосувало міномети забороненого калібру. Українські армійці були змушені відкрити вогонь у відповідь, повідомили у штабі. І від початку цієї доби на фронті без ворожих обстрілів. Чергового перебіжчика напередодні затримали українські військовики в зоні ООС. Найманця помітили, коли той перетнув лінію фронту, перебуваючи, до речі, в стані алкогольного або наркотичного сп'яніння. СБУ вже повідомило, що затриманий раніше судимий житель Лисичанська. До бойовиків він добровільно приєднався 2015 року, проходив навчання під керівництвом російських інструкторів. Після того, як гранатометник брав участь у боях проти українських військовиків, українським силовикам перебіжчик зізнав, що втомився від війни, мовляв, хоче побачити дружину та дітей. Хочеться домой, хочеться дітей побачити. Я дітей з війни не бачив сколько. Діти в Україні проживають? Так, да, в Україні. Понад 120 кібератак відвернула протягом січня СБУ. У відомстві уточнили, що фахівці за місяць проаналізували загалом 25 тисяч критичних подій. Основними типами хакерських атак були з'єднання з контрольними серверами, спроба отримання несанкціонованого доступу, шкідливе програмне забезпечення та атаки на веб-додатки. Нагадаю, що в ніч з 13 на 14 січня хакери здійснили масову кібератаку на понад 70 сайтів державних структур України. СБУ продовжує розслідування цієї справи. Один американський хакер самотужки від'єднав від інтернету
Північну Корею. Про це напередодні повідомило американське комп'ютерне видання Wired. Журналісти оприлюднили інтерв'ю з комп'ютерником з ніком P4X. У матеріалі згадано, що P4X опікується питаннями комп'ютерної безпеки. І рік тому його, як і інших американських фахівців, намагалися зламати північнокорейські хакери. P4X розповідає, що відвернув атаку і одразу повідомив про неї ФБР. Однак бюро надіслало йому стандартну чиновницьку відповідь, а більше не вдіяло нічого. Почекавши майже рік, чоловік вирішив діяти самотужки. І, як твердить видання, саме він стоїть за перебоями у зв'язку з північнокорейськими сайтами, про які, до речі, світові фахівці з кібербезпеки повідомляють уже 2 тижні поспіль. Свої дії хакер пояснив просто: якщо їм не показати зуби, атаки триватимуть, сказав він журналістам. МВФ готовий підтримати країни, які можуть постраждати через від'єднання Росії від SWIFT. Таке заявила директор-розпорядник організації Кристаліна Георгієва. Вона повідомила, що Міжнародний валютний фонд має близько 700 мільярдів доларів кредитної спроможності. Нагадаю, раніше Європарламент закликав в разі нових воєнних дій РФ проти України від'єднати федерацію від SWIFT – глобальної мережі, яка допомагає банкам здійснювати міжнародні транзакції. Європейський інвестиційний банк удвічі скоротив обсяги інвестицій в Україну. У 2021 році надходження становили 500 мільйонів євро, тоді як ще у 2020 Україна отримала понад мільярд. У релізі банку зазначено, що основні інвестиції в економіку України були скеровані на розвиток транспортної інфраструктури, міської мобільності, профтехосвіти, а також на боротьбу з коронавірусом. Ну а новини економіки далі представить Оксана Тупальська. З боргами перед фінустановами почали 22-й рік на третину більше українців, ніж це було рік тому. За даними єдиного реєстру боржників, 1 січня 2020-го в країні нарахували 3 мільйони 800 тисяч фактів неповернень грошей. На початок 21-го – 5 мільйонів 100 тисяч, 22-го – 6,5 мільйонів. Найбільше за рік зросла кількість тих, хто не повернув кредити банкам – на 47%. Не розрахувалися за комірне – на 41% більше. Не сплатили адмінштрафи – на 35%. Українцям, які потрапили до єдиного реєстру боржників, заборонено виїжджати за кордон, забирають автомобілі та квартири. Родини більш ніж половини українців збідніли за минулий рік. Такі результати опитування Центру Разумкова. Під час анкетування майже 53% респондентів поскаржилися на істотне погіршення матеріального стану. У понад 38% статки не змінилися. І тільки приблизно 8% стали багатшими. Головними причинами негараздів українці назвали некомпетентність влади та високий рівень корупції. Середня вартість квадратного метра у новобудовах в обласних центрах та столиці України за місяць зросла на суму від 400 до 1000 гривень. За інформацією ріелторів, середня вартість квадрата у Києві – понад 35 тисяч гривень, у Львові – більше ніж 22 тисячі, в Одесі – майже 24 тисячі. Для прикладу, покупець квартири економ-класу у Києві площею 50 квадратних метрів мусить додатково заплатити 20 тисяч гривень, а в Одесі плюс 45 тисяч гривень до суми, яку пропонували у перші дні січня. Від 15 лютого замість пластикових пакетів супермаркети почнуть продавати кукурудзяні торбинки. Такі пакунки не підходять для багаторазового використання, бо швидко рвуться. Однак розкладаються вони без шкоди для довкілля. Якщо такий пакет потрапить у ґрунт, через місяць від нього не залишиться і сліду. Коштуватимуть такі торбинки 1,5 гривні. Такі новації передбачені законом України, що інтегрує екологічні стандарти до європейських. Оксана Тупальська, новини, телеканал Інтер. Майже 5 тисяч дітей в Україні щороку потребують операції на серці. Втім, не всі з них отримують належну допомогу. Справа не лише у вартості послуги, а й у можливостях клінік та хірургів. Допомога прийшла з-за океану. Уже не вперше до Львова прибули американські кардіологи. Лікарі безоплатно прооперували 15 пацієнтів та провели приблизно 40 консультацій. Насамперед працювали саме з тими хворими, яким відмовили інші клініки. Докладніше Христина Гашенко.
В операційній дитячої міської лікарні Львова за життя одномісячної Дарини борються українські та американські кардіохірурги. У дівчинки вроджена патологія серця. Три тижні вона перебувала під наглядом медиків у реанімації. Шестигодинна операція минула успішно. Уперше за кілька тижнів матері дозволили взяти дитину на руки. Малеча почувається добре, усі показники в нормі. Їмо по 50 грам, я кажу, тим лікарям треба руки цілувати за те, що вони рятують життя нашим діткам. Трирічна Софія теж пережила операцію. В дівчинки медики виявили вроджену ваду серця. Начиналась задишка, це нос, синюшня губка, і мама, я хочу віддихнути. Щороку в Україні майже 5 тисяч дітей потребують операцій на серці. Через брак медиків та досвіду у вітчизняних лікарнях вдається прооперувати лише невелику частину пацієнтів. Тому, щоб удосконалити навички, львівські кардіохірурги вдруге запросили колег зі США. Акцент чим більше робиться на малюків раннього віку, чим поменше дітей. Чому так? Тому що вчасне надання допомоги уникає ускладнень, уникає проблем серцевої недостатності і обганяє потенційні проблеми, які можуть викликатись вадою серця. За два тижні кардіохірурги прооперували 15 дітей віком до 12 років. Усі пацієнти з різних регіонів України. Ми реоперували двох дітей, які оперували тут, на Україні, в знаменитих центрах. І їм не відказали, але сказали, що можна воздержатися. Второй раз вони приїхали і сказали, що поки не треба. Але батьки самі кажуть, вони просто нас не хочуть оперувати. З чим це зв'язано? З ризиком. Ребенок може умереть. Команду американських кардіохірургів очолює Вільям Новік. На його рахунку майже 9 тисяч операцій у 35 країнах світу. Роботою львівських колег пан Новік задоволений. У цій лікарні великі ентузіасти. Вони хочуть навчатися. Техніка кардіохірургів дуже висока. Часто вони оперували, а ми поруч лише підказували. Наступний візит до Львова кардіохірурги із США планують на кінець весни. Христина Шанко, Юрій Голубінка. Новини телеканал Інтер. Львів. Найвищий за весь час пандемії показник – майже 40 тисяч інфікувань коронавірусом зафіксували в Україні минулої доби. У червоній зоні карантину зараз Івано-Франківщина та Рівненщина, у жовтій – Полтавська та Кіровоградська області, а всі інші – помаранчеві. Але частина регіонів під загрозою запровадження суворого червоного локдауну. Про це повідомили у Мінохорони здоров'я. Четверту дозу вакцини проти COVID-19 планують дозволити в Німеччині. Голова комісії з імунізації Томас Мертенс повідомив, що німецькі експерти спираються на досвід ізраїльських колег. Мовляв, за їхніми даними, четверта доза значно покращує захист від тяжкого перебігу захворювання. Повторне щеплення в Німеччині робитимуть уже наявними препаратами Johnson & Johnson, Pfizer, AstraZeneca, Moderna. Наразі понад 73% населення країни вакциновані повністю, 52% імунізовані. Третьою дозою. Без прогулянок чи відвідин туристичних принад, з обов'язковими щоденними тестами на ковід і в повній ізоляції. Так працюють журналісти та готуються до змагань спортсмени, учасники Олімпійських ігор в Пекіні. Розпочатися ігри мають уже завтра. І про особливості китайської олімпіади в ковідну епоху Олена Абрамович. Замкнуте коло – так називається система місць, до якої мають доступ учасники Олімпійських ігор, журналісти та персонал, залучений до організації події. Це кілька бульбашок, за межі яких кожному, хто має до них доступ, виходити заборонено. Тож щодня роблять тести на ковід, а людські контакти так мінімізували, що частину функцій виконує робототехніка. Тут у медіа-центрі їжу нам подає робот, а ще є робот-бармен, який готує напої. Якщо десь і залишають живих офіціантів, то в них амуніція, як у медперсоналу за найгірших коронавірусних часів. Аби ніхто не заніс коронавірус до місць проведення Олімпіади, журналісти навіть не мають права прогулятися Пекіном чи зблизька подивитися на велику китайську стіну. Тільки через вікно потяга, який 50 хвилин везе їх з готеля до спортивного комплексу. Чесно кажучи, це засмучує мене не лише як журналіста, але й як людину, котра всім цікавиться. Я хочу вийти і поговорити з людьми, піти і подивитись на те, що я зараз можу бачити лише через вікно. Почуваюсь, ніби дитина в магазині солодощів, яка не має права ні до чого торкатися.
Винятки, щоправда, роблять. Проте для того, щоб розірвати коло, потрібно забронювати таку опцію через декілька додатків, пройти необхідні рівні верифікації і бути готовим потім потрапити на самоізоляцію. Словом, умови майже нереальні. Про статистику поширення ковіду щодня звітує оргкомітет. Станом на сьогодні ми маємо 287 підтверджених випадків. Це з понад 610 тисяч тестів, зроблених за добу. Більшість інфікувань, приблизно дві третини, виявлені в аеропорту. Серед тих, хто після прибуття отримав позитивний тест, бельгійська скелетоністка Кім Мейлеманс. У середу вона опублікувала в соцмережі звернення, під час якого просто розплакалася. Бо після кількох днів ізоляції і нарешті негативного тесту її знову відправили на карантин. Ви бачили добрі новини, що в мене вже негативний результат, і мене нарешті випустили з самоізоляції. Ми думали, це означає, що мені дозволено повернутися в Олімпійське містечко. Але дорогою до нього швидка просто завезла мене в інше місце на ізоляцію. Після цього відео і втручання бельгійських дипломатів спортсменці таки надали доступ до Олімпійського містечка. Та її історія не єдина, коли через жорсткі коронавірусні правила учасники змагань змушені пропустити цю Олімпіаду. Бельгія, до речі, однією з перших оголосила дипломатичний бойкот Олімпіаді в Пекіні. Не відсилає туди жодного свого політичного представника. Серед європейських лідерів єдиний, хто туди поїде, це польський президент Анджей Дуда. Решта разом зі США бойкотують Олімпіаду і таким чином демонструють китайській владі свою незгоду із порушенням прав людини в країні. Олена Абрамович, Віталій Коваленко. Новини. Європейське бюро телеканалу Інтер. Рухаємось далі. Єврокомісія визнала газ та атомні електростанції зеленими джерелами енергії. Про це йдеться у додатковому делегованому кліматичному акті з оподаткування. Він на кілька десятиліть уперед схвалює інвестиції у будівництво теплоелектростанцій на природному газі та атомних станцій, якщо ті відповідають найновішим технологічним та безпековим вимогам. Документ має підтримати Рада ЄС та Європарламент, і якщо це станеться, він набуде чинності 1 січня 2023. Цього року. Утім, цей акт уже викликав обурення в ЄС. Так, Австрія заявила, що оскаржуватиме зелений статус атома та газу у суді ЄС. Мовляв, вони не сприяють захисту клімату. Як правило, розв'язання екологічних проблем прийнято асоціювати із впровадженням новітніх технологій. Утім, не завжди. Іноді замість стрибка уперед варто зробити крок назад. Сміттєвози з'явилися у Франції ще на початку 20-го століття, проте нині відходи там почали збирати і вивозити на перероблення кінними екіпажами, як на початку 20-го століття. Ініціатива стає дедалі популярнішою в країні. Які переваги має така служба, розкажемо далі. Здалеку може здатися, що вулицями Франції знову курсують карети. Тут і кінь в упряжці, і візок позаду. Однак цей транспорт перевозить не людей. У містечку Леман він виконує функцію незвичайного сміттєвоза, адже забирає в тамтешніх лише посортовані відходи. Сміття нині значно більше, ніж раніше. Люди вже звикли сортувати і роблять це досить активно. Думаю, все завдяки коню. Цю пишногриву красуню звати Дупе де Люсіс. І в Лемані вона вже справжня зірка. Її знають як дорослі, так і дітлахи. Анет із сином щовівторка виглядають конячку. Це дуже цікаво. Томас любить Дупет. Ми з нетерпінням чекаємо вівторка, щоб її побачити. А ще це зручно, оскільки раніше потрібно було самим відвозити відходи машиною. А це завжди додавало клопоту. А цей варіант справді практичний. Дупет до роботи в місті готували заздалегідь. Раніше вона працювала в лісі, у виноградниках, у природному середовищі, тож не звикла до міської метушні. Спочатку кобилу виводили на короткі прогулянки вулицями Леману, щоб та звикала до транспорту і людей, а потім приміряли спецобладнання. Ми впевнені, що навантаження на коня повністю відповідає його можливостям. Причіп досить великий, мішки громісткі, тому на вигляд вантаж доволі масивний. Але насправді він не важкий, просто об'ємний.
Замінити кіньми вантажівки вирішила французька влада. Розпочали з Парижа ще понад 10 років тому. А тепер коні збирають відходи по всій країні. І це має багато переваг. Менше вихлопних газів та шуму. Коні привертають увагу людей і до себе, і до сортування. До того ж, причепи компактніші, ніж ваговози. А отже, можуть пересуватися вузькими вулицями старих міст. Владислав Політ, Вікторія Парфенюк, новини, телеканал «Інтер». І це все на цю годину. Мої колеги вже готують випуск подробиць о 20-й. Не пропустіть, я ж прощаюся до завтра. На все добре.